Вітаю вас, це програма «Власний погляд». Ми говоримо про доступне житло. Гостем нашої студії є Леонід Ресухін, глава правління Держфонду сприяння молодіжному житловому будівництву. Пане Леоніде, я вітаю вас у нашій студії. Добрий день. Ну і в умовах економії бюджету і скорочення ряду фінансування державних будівельних програм, житлових програм, власне, як сьогодні, які програми все ж таки працюють і за яким принципом, за яких умов? Ну, я хочу сказати, що в умовах обмеження бюджетного фінансування держава, Кабінет міністрів прийняли досить, на мій погляд, правильні рішення і не зупинене фінансування договорів, які укладені раніше за програмами компенсації відсоткової ставки, за програмою здешевлення вартості іпотечних кредитів. Також, згідно урядових рішень, прийнято рішення про фінансування договорів, які були укладені наприкінці 2013 року, але не профінансовані Держказначейством. Тому на сьогодні ми маємо фінансування за програмами пільгового кредитування молоді в обсязі 25 мільйонів гривень, це для договорів минулого року. Ми також маємо фінансування. Якщо порівнювати це фінансування з минулими роками, воно знизилося? Ну, безумовно, воно знизилось. Як це позначиться тепер на тій кількості людей, які стоять в черзі і хотіли би отримати житло? Безумовно, призупинення реалізації програм і пільгового кредитування, і доступного житла, і здешевлення вартості іпотечних кредитів прямо пов'язане з тим, що сьогодні громадяни не отримують таку допомогу. Нові договори ми не укладаємо сьогодні. Але продовжується обслуговування за раніше укладеними договорами. І сьогодні, от станом на початок серпня поточного року, ми вже маємо десь близько 780 сімей, які отримали житло за раніше укладеними договорами. Будівництво – це такий процес, це не те, що сьогодні сказали збудувати і будинок є. Це триває десь рік, від року до півтора. І саме за раніше укладеними договорами введено в експлуатацію 28 житлових будинків за нашими програмами. І 787 отримали житло по факту. Крім того, з початку року ми от уклали нові договори. До того часу, поки не було проведено секвестру державного бюджету. Тобто це вже з початком 2014 року? Так, так, так. Десь 420 таких договорів укладено, і ці договори частково профінансовані, частково ми очікуємо найближчим часом Держказначейство профінансує ці видатки. Ну і по молодіжній програмі, чи щось змінилося по самій суті, там, чи скорочено вік молодіжний, чи його навпаки збільшено? Ви знаєте, молодіжна програма – це програма забезпечення молоді житлом. Це найбільш сприятлива програма для молодих сімей, тому що вона найменше має фінансове навантаження на сім'ю. Вона має беззаперечні демографічні преференції, коли навіть при пільговому кредитуванні 3% річних держава додає ще додаткові пільги, якщо в сім'ї маються діти. І тому у нас постійний попит на цю програму. У нас зареєстрованих в рейтингу близько 10,5 тисяч сімей. Це по всій Україні? Це по всій Україні. А пріоритети хто має з цих сімей? І фактично ми зараз якби не приймаємо ці заяви, тому що фінансування призупинене. Угу. Пріоритети визначаються на рівні державних органів. І, зокрема, є інструкція, затверджена Міністерством молоді і спорту, згідно з яким преференції надаються сім'ям з дітьми, сім'ям, які тривалий час перебувають на черзі, сім'ям, які мають в своєму складі молодих вчених, там, кандидатів наук тощо. І саме за такими параметрами будується цей актуалізований в режимі реального часу рейтинг. В розрізі регіону на нашому сайті кожна сім'я за номером анкети бачить себе в цьому рейтинговому списку. Але зараз, коли призупинено фінансування державних програм, в тому числі програми забезпечення молоді житлом, на наш погляд, це саме час для того, щоб узагальнений досвід, який відпрацьований за останні роки, і напрацювати якісь нові напрямки, актуальні, сучасні напрямки забезпечення молоді житлом.
І саме з цього приводу нещодавно Міністерством молоді спорту було проведено відповідний захід, на якому була представлена концепція розвитку молодіжної політики на час попереду 2020 року. Одним з невід'ємних розділів такої програми, безумовно, є програма забезпечення молоді житлом. На цьому заході працювала відповідна секція, були молодіжні громадські організації, які зацікавлені, які турбуються цією, опікуються цією темою. І є відповідна робоча група, яка зараз напрацьовує. Пропозиції Мінмолодь спорту будуть напрацьовані і будуть надані Мінрегіону, який є органом в державі, який фактично відповідає за всі державні житлові програми. Пане Леоніде, які на сьогодні програми для малозабезпечених українців, аби побудувати власне житло, залишаються все ж таки популярними? От, наприклад, одна із програм «Доступне житло» 30% на 70%, тобто 30% фінансує держава, 70% – сім'я. Мабуть, треба якось розвести поняття малозабезпечена сім'я і сім'я, яка бажає побудувати для себе житло. Хто може розраховувати саме на цю програму? Таке житло не зможе збудувати. Для цього в державі є так звана програма забезпечення соціальним житлом. Тобто це житло, яке будується за рахунок держави, воно не надається власність, це житло для тимчасового проживання. І ця програма, якою опікуються органи місцевого самоврядування. Вона діє в Україні? Я скажу, що вона дуже мало діє в Україні. Вона діє тільки там, де є де рішення місцевих органів самоврядування з цього приводу. Могли б говорити про цю програму ще до кризового періоду? Так, але її ніхто не відміняв. Закон діє, постанови відповідні уряду діють. Безумовно, немає фінансування, яке потрібно бути з місцевих органів, з місцевих бюджетів. А у зв'язку цікаво із переселенням біженців в інші регіони із зони АТО. Чи може держава брати на себе такі зобов'язання і будувати таке соціальне або давати таке соціальне зараз, житло для біженців? Наскільки нам відомо, таке питання зараз обговорюється на рівні Міністерства соціального захисту, на рівні Міністерства регіонального розвитку і будівництва. І, можливо, якісь будуть напрацювання з цього приводу, але сьогодні ще якихось закінчених рішень з цього приводу нема. Що стосується програми 30 на 70, то я хочу сказати, що ця програма дуже комплексна. Вона має, безумовно, соціальний ефект, тому що державну допомогу отримують громадяни виключно ті, які стоять на черзі, тобто перебувають на черзі. Але це громадяни з середнім рівнем доходів, чи такі, у когось є, можливо, однокімнатна квартира, а хочеться розширення, там двокімнатну побутувати. Тому ці громадяни повинні мати 70% власних коштів. У зв'язку з ситуацією в країні, чи зменшилася черга бажаючих саме українців таким чином побудувати собі житло за цією програмою? Ні, ми не бачимо такого, щоб це було якесь різке чи зменшення, чи збільшено попиту. Є відповідна категорія громадян, які б бажали скористатися такою програмою. Але я хочу сказати, що ця програма досить приваблива і для держави, тому що держава, надаючи 30%, забезпечує приплив 70% від громадянина. Забудовник, маючи 100% вартості квартири, протягом року чи півтора будує цю квартиру, сплачує податки, сплачує внески до пенсійного фонду, інших соціальних фондів. І все це загальний внесок становить десь 25,5%. Тобто держава 30% отримала і протягом року 25% повернула. Тобто це практично безвитратна для держави програма, але будівельники з робочими місцями сплачуються податки, є доходи, і саме головне, будинки стоять. Тому ми завжди говоримо, що ця програма дуже комплексна, вона ефективна, і на наш погляд вона повинна бути і далі. Ви кажете, будинки стоять. Чи є у вас певна статистика, скільки будинків по цій програмі було зведено за останні, наприклад, за той же 13-й рік? Всього за цією програмою було зведено, за всіма програмами, які обслуговує фонд, це пільгове кредитування, доступне житло і здешевлення вартості іпотечних кредитів, в минулому році було введено в експлуатацію 94 будинки, в яких отримали квартири десь близько 3000 сімей, які отримали державну допомогу. Ми говоримо про всю територію України. Так, про всю територію України. Вже в цьому році, я вже говорив,
28 житлових будинків введено в експлуатацію, в яких 780 квартир отримали наші клієнти, ті, хто скористались державною допомогою. І це також такий собі економічний ефект від державних програм, коли кошти вкладаються в будівництво не тільки державних програм, не тільки громадян, які користуються державною програмою, а фактично це допомагає своєчасно вводити об'єкти в експлуатацію. Всі гроші складуються докупи, і будівельник має можливість своєчасно вводити об'єкти в експлуатацію. Які ще існують програми для того, щоб побудувати собі житло власними коштами і з допомогою держави, які, скажімо так, популярні серед українців? Я хочу сказати, що досить популярною була програма, яка реалізовувалася останні роки, це програма здешевлення вартості іпотечних кредитів, коли держава компенсує 13, коли державні банки фактично надавали кредити під 16% річних, а держава з держбюджету компенсувала 13% відсоткової ставки. Було прийнято своєчасно зміни до законодавства, були внесені зміни до статті 55 бюджетного кодексу стосовно захищених статей державного бюджету, і зараз є законом забезпечена гарантія того, що ці видатки повинні фінансуватися на протязі всієї дії договору компенсації. Але сьогодні таких договорів не укладається з зрозумілих причин. І в цьому випадку я хочу сказати, що ми, зважаючи на всі ті очікування децентралізації влади в Україні, які сьогодні є на слуху, ми фактично вже маємо повністю децентралізовану систему роботи Державного фонду сприяння молодіжного будівництва. У нас регіональні управління є самостійними юридичними особами, і за центральним апаратом є фактично функції координації і контролю, а все в основному робиться на місцях. І йдучи, скажімо так, трошки наперед, ми сьогодні вже уклали і маємо договори фактично з усіма обласними адміністраціями, обласними радами про співпрацю. І розраховуємо, що саме на місцевому рівні після децентралізації буде саме активізація цих програм. І сьогодні ми вже маємо, я вже говорив, в державному бюджеті передбачено 25 мільйонів гривень, а в місцевих бюджетів на поточний рік передбачено 60 мільйонів гривень, з яких по факту 28 мільйонів вже відкрите асигнування. І ми вже маємо, безумовно, договори, які громадяни мають за рахунок цих коштів і за рахунок яких будується будівництво. Пане Леоніде, в одному з інтерв'ю ви сказали, що в Україні можливе запровадження альтернативних державним програмам механізмів забезпечення населення житлом. Що мається на увазі? Ми повинні розуміти, що бюджетних коштів ніколи не вистачить для того, щоб всіх бажаючих забезпечити житлом. Причому, я акцентую, не просто навіть не забезпечити житлом, а так, як записано сьогодні в нашій Конституції, що держава сприяє забезпеченню житлом. Сприяти можна пільговим кредитуванням безпосередньо з бюджету, сприяти можна наданням допомоги часткової, як це робиться за програмою 30/70, чи наданням здешевлення іпотечних кредитів. Інших механізмів практично немає за рахунок бюджету. Але сьогодні ми співпрацюємо дуже плідно із Конфедерацією будівельників України, із Федерацією роботодавців України. І ми бачимо, що є намагання бізнесу також долучитися до того, щоб давати певні преференції громадянам. Чи відсрочка у сплаті процентів, чи будівництво житла і потім передача його в оренду з можливістю викупу протягом часу, з оплатою, безумовно, якихось орендних платежів. Сьогодні ми вивчаємо досвід зарубіжний, зокрема, країн Європейського Союзу. Там є певні інституції, які забезпечують іпотечне кредитування. Це не всякий банк цим займається, а десь це називається іпотечний банк, десь це називається цільовий фонд, десь по-іншому називається. Але практично усюди, в кожній країні є якась схема, яка за рахунок держави можливість надає
пільгове кредитування. Ну, пільгове по відношенню до того, що ми маємо в Україні. Для стран Євросоюзу кредитування 3-5% не є пільговим. Це загальна, так би мовити, тенденція. Відсоткова ставка. Ага. У нас, на жаль, за тими відсотковими депозитними ставками, які ми маємо сьогодні на ринку, неможливо говорити про те, що кредит може бути доступний для того, щоб брати на 20 років і сплачувати 30% річних, це потрібно банку потім сплатити 3-4 квартири. А як загалом в умовах нинішньої ситуації, коли війна на Сході триває, коли йде економія бюджету, скорочення там соціальних програм, яка ситуація в будівельній галузі? На такому ж рівні зводяться об'єкти будівельні? Ви знаєте, це трагедія, що в нас є війна, і безумовно її треба якнайскоріше припинити. Але будівельники – це такі люди, які дивляться в майбутнє. І якщо є можливість сьогодні будувати, то це будується. І в галузі є відповідні проблеми. Але я думаю, що от ми з вами зараз знаходимося напередодні свята будівельників, Дня будівельників. Я думаю, що ми повинні подякувати цим людям, які сьогодні працюють у цій галузі, побажати миру насамперед і побажати, я завжди кажу, побільше платоспроможного попиту на продукцію будівельників. Дуже вам дякую. Глядачам нагадаю, що Леонід Рисухін, глава правління Держфонду сприяння молодіжному житловому будівництву, був гостем нашої студії. Залишайтеся на парламентському і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.